Олег Ляшко, лідер радикальної партії, в студії вместе со мною. Вітаю, пане Олеже. Вітаю. Всі нас привітали, всі позитивно оцінили прийняття банківського законопроекту. Тигран, а коли ви про цю лабуду розказуєте, ви взагалі розумієте, що це обман людей? Лабудою ви що називаєте? Ну дивіться, ви говорите, Міжнародний валютний фонд привітав, допомога в Україні, кредит, закрий дефіцит бюджету. Усе це сказати дуже коротко. Україна не здатна прожити без запозичень, без боргів. І для того, щоб залатати дірки в бюджеті, для того, щоб виплатити зарплати, пенсії, треба набирати нові борги. Це показує, що це не дієздатна абсолютна економіка, яка не має права на життя. Тому що не може прожити економіка, де мільйони людей на заробітках, а вони виконують соціальні зобов'язання – зарплати, пенсії і тому подібне за рахунок кредитів. Покажіть мені країну, яка країна так живе. Це країни третього світу, які абсолютно залежні, які не мають жодної самостійної політики, яким тільки здається, що навколо світ не крутиться, а насправді хто платить, той і замовляє музику. І ми це чуємо 29 років незалежності. Кожен рік, подивіться, зайдіть на сайт Міністерства фінансів і подивіться, коли хоч один рік Україна жила без кредитів Міжнародного валютного фонду. Ні одного року. За 29 років незалежності, жодного року, жодного бюджету ми не змогли виконати без зовнішніх запозичень. В цьому сенсі з вашим определенням лабуда трудно поспоритися. Тому я і кажу, що це немає це дорога, яка не має жодної перспективи. Тому що коли нам вішають як нагороду, що ми взяли черговий кредит, а в чому тут, де тут нагорода? Де тут перемога? Предыдущий президент Петр Порошенко навіть говорив, що при его президентстве Украина получила больше всех траншей от Международного валютного фонда. Насправді, и это трактовалось как достижение. Але нинішня влада переплюнула и минулу владу. Тому що вони найбільше боргів набрали. Ні одна влада ніколи 300 мільярдів гривень не робила дефіцит бюджету, який покривається за рахунок запозичень. Тобто це я кажу до того, що насправді сьогодні українців просто обманюють. Коли видають за перемоги те, що є не просто не перемогою, а є поразкою. В бюджеті цього року 300 чимось мільярдів гривень треба на зовнішні борги платити. На боротьбу з коронавірусом 65 мільярдів, а на виплату зовнішніх боргів 325 мільярдів гривень. От до чого привели ці запозичення. У бюджеті наступного року це буде ще більше. Якщо сьогодні кожна третя гривня бюджету йде на виплату зовнішніх боргів, років через три буде кожна друга. А потім увесь бюджет буде йти на виплату боргів. Тому це треба прекращати, оцей обман людей і нові запозичення. На латання дірок в бюджеті взагалі не треба кредитів брати. Треба просто взяти скоротить витрати. Кожна людина, кожна сім'я, да? От сім'я сидить на карантині. Вони знають, що в них якісь є заощадження, і вони можуть тільки на це розраховувати. Він не може піти до сусіда позичити гроші, бо сусід живе так само на заощадження, якщо вони є ті заощадження. Або на зарплату. Бо більшість людей живе від зарплати до зарплати. Чому сім'я повинна розраховувати свої витрати і міряти їх із своїми доходами? А держава вважає, що може дозволити собі жити не по доходах і витрачати більше, ніж заробляє, і перевішувати ці борги на наступні покоління. Це дуже неправильна політика, яка забирає в українців майбутнє. От чому ми проти цього? І ми пропонуємо зовсім іншу політику. Ви проти, зато за МВФ, Всемирному банку, посли стран Большой Семерки. Я вам більше скажу. Олег Валерійович, от коли посли стран Большой Семерки приветствують что-либо, случившееся в Україні, или в МВФ, или еще где-то, то для мене це в очередной раз повод присмотреться, що це там проголосували, потому що це имеет уже обратное значение, потому що у нас там отставки проворовавшихся или дискредитированных политиков, госслужащих и чиновников первого ранга тоже приветствуют. Иногда, значит, наши так называемые партнеры разного рода и разного характера, хотя вот это приветствие или глубокая обеспокоенность регулярно имеет место быть и вызывает не меньше вопросов, чем происходящее в Украине. Дивіться, я абсолютно такої ж думки, що коли нам іноземні посольства починають розказувати, кого призначають, кого звільняють, коли вони дають оцінки. Наприклад, звільнили голову податкової служби Верланова, тому що вони відмивають ПДВ мільярдами. І посольства розказують, що це звільнили реформаторів. А на що? Що це за реформатори, які вимивають з бюджету гроші? Або, наприклад, голова митної служби Нефьодов, який дозволяє вивозити маски із України по гривня 85,
У той час, коли лікарні в Одесі, в Харкові купують ті самі маски, респіратори, БУК. Примеров много, Олег. По 100 гривень за маску. Директор НАБУ давати в одному, Артем Ситник. Що нам сказали? Транш не дадим, якщо уволюється. І вони розказують, що це реформатор. Тобто вивезли задарма маски, не заплатили податки до бюджету, і вони реформатори. Якщо вам подобаються такі реформатори, заберіть їх собі. Ви б свої таких реформаторів у тюрму б давно посадили, якби в Америці податки не платили. Не платить податки в Америці – це найбільший злочин. Чому в Україні не платить податки – це називається реформаторство. Тому що коли не платять податки, це означає у лікаря, у вчителя, у військового, у пенсіонера забрали, вкрали, не забрали, а вкрали гроші. Хто собі поклав у кишеню, а пенсіонеру 3 копійки подачки, чи лікарю не можуть місяцями дати. Тому я вважаю, що коли нам сьогодні вішають оці всі регалії, як добре, що ми набрали нові кредити. Треба думати не як набирати, а як їх вертати. Міняти радикальну економічну політику і не торгувати сировиною чи землею. Ви ж говорите про банківський закон. Давайте згадаємо ключовий закон, який насправді прийняли, це про розпродаж землі. Це закон, який на порядок трагічніший для України. Тому що розпродаж землі – це фактично розпродаж України за 3 копійки. И теж під той же кредит. В этом отношении даже связывают, честно говоря, голосование закона о банках с землей, потому что отдельные эксперты и политики прослеживают связи, что намеренно в украинскую банковскую систему есть желание ввести ряд западных банков, которые будут, собственно говоря, обслуживать большие крупные компании, которые будут скупать какое-то время спустя в Україні землю. Я не бачу жодної проблеми, коли західні банки чи будь-які інші заходять в Україну. На жаль, я не бачу, щоб західні банки заходили в Україну. Тому що ні один інвестор не прийде туди, де немає справедливого суду, де немає верховенства права і де немає поваги до власності. Українську землю, я думаю, охотно інвестують. Ні, українську землю ніхто нічого інвестувати не буде. Українську землю задарма хочуть забрати. Ну, задарма. Інвестиції – це коли агропереробку в селі поставили, корівник відновили, корову вернули, робочі місця людям дали. Оце інвестиції. А коли із 35, подивіться прогноз Міністерства аграрної політики Сполучених Штатів, який дає прогноз на врожай в Україні. І 35 мільйонів тонн кукурузи, із них 30 буде продано на експорт. Тобто фактично виснажують землю. Що таке кукуруза, соняшник, рапс? Це те, що вбиває родючість землі. Потім треба мільярди потратити, щоб відновити цю родючість. Україна фактично як донор. Он, ви читали повідомлення? 50 діточок від донорських батьків у якомусь готелі Києва утримуються, тому що іноземці не можуть прилетіти і забрати цих дітей. От Україна донор. Донор землі, донор дітей, коли тут народжують українські матері, бо у них немає за що жити, тому вони за 300 доларів народжують дитину, яку в неї потім забирають. Донор робочої сили, донор сировини. От до тих пір, поки ми будемо донорами для так званого золотого мільярду і цивілізованого світу, замість того, щоб цей цивілізований світ робити тут в Україні. Там... Через робочі місця, через збільшення зарплат, через збільшення добробуту людей. До тих пір не треба ніколи навіть мріяти про те, щоб подолати бідність чи перестати брати кредити. Ну, от та ситуація є просто для зрителей, сообщу, да, от насчет дітей, ви слышали це сообщення, які родились в одній з київських гостиниць, Венеція, кажется, воно називається, там Генеральна прокуратура розбирається в Росії цієї ситуації. Положення діл серйозне, да, і случившееся настороже. Не серйозне, а позорне. Я просто, знаєте, ми зараз з вами об цих хвалебных оценках МВФ и послов Большой Семерки заговорили. Я вспомнил, что как раз, я не знаю, случайное стечение обстоятельств или нет, но Валерия Гонтарева сегодня презентовала свою книгу в Лондоне, которая называется «Миссия выполнима» о реформах в Украине, о реформах в банковском секторе. Наверняка вы, как и я, с нетерпением ждете возможности приобрести книгу Валерии Гонтаревой и прочесть. Не, вы помиляетесь. Я не горю бажанием придбати эту книгу, потому что я бачу результаты ее работы. На что мне ее книги читать? Я бачу результаты ее работы. Мільйони українців втратили свої заощадження. І вони не вернули цих грошей. Більше того... Це так очистили банківську систему, Олег Валерійович. Да, це ж було очищення. Ні, ну певні банки, можливо, і треба було закривати там помийки, де вимивали рефінанс
і виводили в офшори. Угу. Я тільки не бачу ні одного колишнього власника банку, ні одного керівника банку, якого притягнули до відповідальності. Я не бачу ні однієї копійки, повернутої до України із вкрадених коштів. Вчора в парламенті отчитувався числі... глава НБУ Олег Валерійович. Ви послушали от Якова Смолія? Як вам його спіч? І, кстати, час вопросів к правительству состоялся. Как вам? Какие у вас впечатления? Я вважаю, що Смолій, як голова Національного банку, дуже професійний. Дуже професійний. Це говорять ті цифри, які ми бачимо. Золотовалютні резерви і цілий ряд інших індикаторів. Тому до Смолія в мене претензій немає. При тому, що наша партія в опозиції до влади, але вчорашні відповіді на питання депутатів прем'єр-міністра теж показують, що людина має стержень. Вони повинні цю енергію використовувати на созидання. У вас є можливості, у вас є влада, монобільшість, влада і так далі. Зробіть все, щоб відновити економіку. Зробіть все, щоб Україна не позичала. Зробіть усе, щоб українці мали роботу і зарплату в рідній країні. Вот это очень существенно. Вчера на засіданні правительства, тут же після засідання парламенту, міністр економіки сообщив о том, що количество офіційно вставших на біржу труда вже приближається к 500 тисячам, да, людей офіційно безробітних. Неофіційно ми розуміємо їх гораздо більше. Була презентована стратегія, як з цією ситуацією можна боротися, в яких отраслях економіки можна знайти місце для роботи українцям, плюс заробітчани, повернувшися, да. Вот що з цим делать? Олег Валерійович, вот как вы видите положение дел? И вот эти планы там, в строительстве дорог, в процессе уборки улиц, реально найти столько рабочих мест, по-вашему? Это дуже правильно. Инфраструктурные проекты – это те, что запустит внутренний рынок. Зовнішні ринки лежать. Європейський ринок для нас закритий. Китайський обвалився, американські обвалились, нас туди ще й не пускають через так звані антидемпінові розслідування. Це ж тільки розмови для лохів про те, що вільні ринки, вільна торгівля. Де ви бачили вільні ринки і вільну торгівлю? Там ще економічне соглашення об асоціації, економічна, нам встановлюють квоти. Квартирала, да. Нам встановлюють квоти дуже обмежені. По більшості з них позицій, зокрема по сільськогосподарській продукції, річні квоти вичерпані ще в січні місяці. А все, що вище цих квот, ми повинні платити мита. Або, наприклад, несправедливі абсолютно мита на продукцію гірничо-металургійного комплексу. Коли ми повинні платити, непонятно за що мита. Навмисно обмежують, сировину забирають, а коли ти продаєш туди продукцію з вищим ступенем переділу, все, плати мита. А якщо платиш мита, вона менш конкурентоздатна, вона більш дорожча. Це означає, що ми менше валюти приведемо в Україну, це означає, що українці втратять роботу і меншу матимуть заробітну плату. От і все, оце і вся політика. Немає вільного ринку. Це все казки для людей, які або нічого не розуміють, або вороги, так звані грантожери, які відпрацьовують гроші іноземних держав. Є виключно, має бути справедливий ринок. У нас величезний внутрішній ринок і величезні можливості власні. Ми повинні використовувати цю кризу, в тому числі коронавірус, для того, щоб відновити внутрішній ринок. Через дешеві кредити, підтримку бізнеса, пріоритет національного виробництва – запуск масштабних інфраструктурних проєктів, будівництво доріг, будівництво житла, оснащення, переоснащення житлово-комунального господарства, переоснащення рухомого парку, Укрзалізниця, громадський транспорт у містах і так далі, і так далі. І ми по цепочці запускаємо і металургійний комплекс, і будівництво, і маса-маса інших галузей. І за рахунок внутрішнього ринку забезпечуємо наших людей роботою. От як має робити країна, яка дбає про власні інтереси і про майбутнє, а не країна, головне завдання якої – набрати кредитів, тому що не їм вертати, бо поміняється влада і вертатиме нова влада. Вертатиме Ляшко. Вони набирають, а вертатиме Ляшко. Чого я маю за них вертати кредити? Ви, тому вся я вважаю... Україна і кожен з нас, Олег Валерійович, це существенно напоминати, да, коли нам говорять, неважно і в цьому, а в будь-якому другому правительстві, да, ми рассчитуємо на фінансову допомогу от. Але допомога – це не безвозвратні гроші, да, альтруїстично настроєних міжнародних фінансових організацій. Це кредити, які потрібно буде повертати. Да, десь може бути по неплохим процентам, але все ж. Треба бути, закінчу. Да, будь ласка. Треба бути дуже наївним, щоб розраховувати на чиюсь допомогу. Вам сусід дасть на пляшку 20 гривень? Мені дасть, Олег Ковач. Ну, вам повезло. Один раз дасть, да. Второй раз дасть. Вам повезло і з сусідом. А більшості не дасть. Угу. От так само, це я дуже примітивно порівняв із міжнародними відносинами. Якщо вам приходять і розказують, що ми вам дамо допомогу, читайте, що стоїть за цим бажанням надати допомогу.
особистий інтерес. У цьому світі світом рухає особистий інтерес. Кожна держава захищає свої власні інтереси, кожна держава використовує інструменти для того, щоб захопити чужий ринок, для того, щоб висмоктати звідти сировину і для того, щоб вирішити свої проблеми за рахунок чужого. Українці повинні перестати довіряти всім цим казкам про те, що нам готові надати допомогу. Вся ця допомога надзвичайно дорого коштує. Ми повинні навчитися жити без чужої допомоги, реально... своїм розумом, своєю економікою і своїми силами. Реально смотреть на положення дел. Ми ведь с вами неоднократно в ефірах обсуждали то, що, увы, я вспомнил об економічній части соглашения об ассоциации. Сегодня вот наше партнерство в этом отношении с тем же Европейским Союзом, оно не паритетно. Да? Нас рассматривают как рынок для продажи собственной продукции, а возможности даже нашим, пусть небольшим, да, но тем или иным предприятиям, производящим что-либо, зайти на европейские рынки, пока не дают, и это касается тех же квот. Я хочу, Олег Валерьевич, чтобы мы, вот раз уж мы начали предметно, да, обсуждать ситуацию, вернуться вновь к заседанию правительства вчерашнему. Вы сказали о металлургии. Исполняющая обязанности министра профильного, госпожа Бусловец, вчера говорила, 50 миллиардов гривен больше дефицит в энергетике, в промышленности. Тут примечательно, что ситуация начала ухудшаться еще до кризиса. Теперь оно еще снежным комом вместе с коронакризисом усугубляется существенно, да, с каждым днем все серьезнее. Тут что делать? Как с этим справляться? Тут важно, чтобы и кабинет министров вовремя правильно, секторально оказал поддержку промышленности. Не так ли? Те, що в енергетиці відбувалося останні 8 місяців, ну, це чиста диверсія. Це спланована диверсія, треба бути просто або сліпим, або дурним, щоб цього не розуміти. І всі 8 місяців я попереджав, що зміни законодавства, ініційовані Герусом, головою парламентського комітету, при підтримці колишнього прем'єр-міністра Гончарука, бездіяльності абсолютній НКРЕКП, колишнього міністра енергетики Оржеля. Усі ці зміни по запуску російської електрики в Україну приведуть до одного. До колапсу вітчизняної енергетики в вугільної галузі. Ні до чого іншого вони не могли привести. Тому що Герус усе це робив під розмови зниження цін для споживачів. А насправді їхня політика привела до вбивства вугільної галузі, енергетичної галузі. І як наслідок приведе до збільшення цін. Тобто вони розказували, що вони запускають російську-білоруську електрику, щоб скасувати, ліквідувати якісь монополії в Україні і знизити ціни. Монополія в Україні «Нафтогаз», не «Нафтогаз», а «Енергоатом», займає монопольне становище. Вони досягнули мети, вони вбили «Енергоатом». У нього немає сьогодні коштів ні на закупівлю нового ядерного палива, ні на вивезення старого відпрацьованого палива, ні на модернізацію, ні на що немає коштів. Вони досягнули мети. І тому те, що сьогодні робить оця Бусловець, керівниця Міністерства енергетики, вона дуже мужня жінка, тому що вона проводить політику і вона говорить головне правду. Вона каже те, я лідер опозиційної партії, про це говорив 8 місяців. Я сьогодні бачу першого представника в уряді, який говорить правду, що вбивство України. Української енергетики, це в результаті запуску російської електроенергії, це в результаті корупційного адміністративного втручання у енергоринок український, ну і зрозуміло, що якась частка зниження енергоспоживання через коронавірус. Але це вбивство почалось до коронавірусу. І оці люди, які я назвав, Оржель, Тарасюк, Гончарук, колишній прем'єр, і Герус, повірте мені, прийде час, ви будете в новинах передавати, як вони сидітимуть на лаві підсудних. Тому що це була спланована акція по знищенню вітчизняної енергетики для того, щоб задарма її прибрати. Державна компанія «Центренерго» була. Це була як алмаз у короні. Її інвестори хотіли придбати за 1,5 мільярда доларів. Сьогодні за цю компанію ніхто не дасть 5 мільйонів доларів. Тобто вони вбили вартість не просто енергетики, вони вбили вартість країни. Вугільні підприємства – вперше за 30 років вугільна галузь стоїть. 2 мільйони тонн вугілля, які видобули українські шахтарі, лежать на складах. І за них не заплачено гроші, а значить, наші вугільні працівники не отримують місяцями зарплати. Около 10 мільярдів гривень задолженість на державних шахтах. Да, куди ділися гроші? Ці гроші пішли в Росію. Ці гроші пішли на робочі місця російських енергетиків. Дозвольте, я закінчу. Ці гроші пішли на робочі місця російських енергетиків, російських шахтарів, на фінансування російських пенсіонерів. Хіба це не злочин, коли в наших людей забирають роботу, не платять їм місяцями зарплату, а за наші гроші фінансують наших конкурентів? Як за цих умов Україна може стати сильною? Тому треба негайно виправляти цю ситуацію. Відповідальність тих, хто довів енергетику до колапсу, вона само собою прийде.
вийде. Але зараз дуже важливо зберегти енергетику, щоб наші споживачі не постраждали від цього. Бо коли буде добита енергетика, зростуть ціни. І ми знову будемо вимушені купувати все це в Росії, і вугілля, і електрику, а взамін будемо отримувати політичні вимоги. Про Донбас забудьте, про Крим забудьте, про євроінтеграцію забудьте. До речі, ще один злочин, який вони зробили, коли почали купувати російську електрику, вони відсунули нас від євроінтеграції із європейською енергетичною системою. Це означає, що ми знову об'єднані з енергосистемами Росії, Білорусі, і означає, що ми не можемо вільно виходити на європейський енергетичний ринок. А головний злочин їхній, і горітимуть вони в пеклі до кінця свого життя. Да, тут важливо, щоб розбиралися з цим правоохоронителі, тому що поки ми, от, помимо цього, помимо політичних оцінок. А головний їхній злочин у тому, що 200 тисяч українців втратили роботу і шанс на годувати свою сім'ю. От за це пробачення я їм ніколи ключове, не дам. Ключове, що було услышано, в частності, від госпожи Бусловець, від прем'єр-міністра, що, ну, об этом говорили, в тому числі критики, да, в вопросі енергетики діючого Кабміна, що будуть повишатися ціни і для промислових підприємств, і для потребителей, но этого до кінця года не должно случиться. Это существенный был меседж, да, об этом мы Шмигаль вчера сказал. Но, о чем я хочу спросить? Одну секундочку. Вот, несмотря на то, что такое положение дела в энергетике, да, и в промышленности непростое, у нас не назначен министр там исполняющие обязанности. Аналогично, у нас вот сейчас время ЗНО, да? Нам пишут регулярно телезрители, говорят, ну слушайте, а что будет с внешним независимым оцениванием? Когда экзамены? Как поступать? Для людей, для многих сегодня это насущный вопрос. Министра образования нет. Аналогично, у нас в Киеве накануне проводились акции, да, культурный карантин. Что у нас происходит с этой отраслью, да, со всем, что касается культуры? Тоже нет профильного министра. Вот эти вопросы, как будут решаться и почему, на ваш взгляд, не решаются? Кадровые, я имею в виду. Да. В том же правительстве. Это диагноз. Це діагноз нинішній владі. Якщо вони не здатні сформувати уряд, якщо в них немає кандидатів на ключові посади, як може країна бути без освітньої політики? Яка країна може взагалі на щось претендувати, якщо у вас немає освітньої політики? Якщо ви з дитинства дітям не даєте знання, які дадуть їм можливість бути конкурентними у цьому глобальному світі? Що говорити, вони проводять онлайн-навчання і так далі. У нас в половині шкіл комп'ютерів немає. Діти не знають, що таке комп'ютер, особливо в сільських школах. Які онлайн-навчання? Якраз ви позбавляєте можливості дітей із сільських сімей отримати освіту. І це неконституційно. Тому чому дитина із села, у якої немає комп'ютера, вона винувата, що в її батьків нема грошей купити комп'ютер, провести інтернет? Чому ця дитина повинна бути позбавлена права на освіту? А ті самі міські діти, які теж не навчаються. Тому коли немає міністра культури, міністра освіти, це показує, що цій владі байдуже розвиток нації. Що вони не думають про майбутнє. Вони живуть одним днем. Тому що ті країни, які думають про майбутнє, вони вкладають гроші у культуру, інвестиції в фізичну культуру, в здоровий спосіб життя, у освіту. Тому що ключове – це не рахунок у банку залишити своїм дітям. Чи земельну ділянку, чи хату. Хата може згоріти, земельну ділянку може затопити, банк може лопнути. Ключова інвестиція в дитину – це знання. От я раджу всім батькам. Не бабки збирайте для дітей. Вони, ті бабки, можуть казино прогуляти за одну ніч. Інвестуйте в знання. Дайте своїм дітям найкраще знання. І це та інвестиція, яка буде годувати їх все життя. Ну, так, розговор у нашому о довгосрочному плануванні, да, і о стратегії правительства, власті сьогодні в Україні, з тим же кредитуванням, да, ми думаємо, от сьогодні получимо транш і все, розберемося, насущно дырки залатаем. А що буде через 5-7 років, коли будемо кредити возвращати? Сьогодні об этом дискусії нет. Точно так же с образованием. Если эти бреши сейчас будут иметь место, каким у нас будет поколение спустя какое-то количество времени? Что будет через 5 лет, если мы будем набирать кредиты, ничего не изменим? Мы не сможем их выплачивать, и это закончится дефолтом. Потому что единственная возможность прекратить набирать кредиты, это изменение экономической политики. Два дні панели вже от бачили ці великі фури, автобуси на Європейській площі, до сьогодні вони стоять. Але от ніби маємо, ну, кажуть про це протестуючі, да, представники перевізників, що домовилися ніби з Мінінфраструктури, що відновиться робота громадського транспорту. От дивіться, от зараз маємо можливість, це пряма трансляція, пане Олеже, Європейська площа, незважаючи на те, що закрилися, да, такі акції за участі людей. Але от ці такі великі автобуси, вони, як раніше, перебувають на Європейській площі. Чому не відновлюють роботу транспорту? Як ви вважаєте, чи дійсно ті передумови, про які кажуть в уряді, да, про можливу загрозу розповсюдження вірусу, обґрунтовані?
багато обмежень, які були встановлені під час карантину, я вважаю необґрунтованими. І вони продиктовані виключно некомпетентністю, хаосом і навіть брехнею. От згадайте заборону нам, усім, відвідувати парки і спортивні площадки. Нам розказували, що це необхідно для того, щоб зупинити розповсюдження коронавірусу. Потім головний санітарний лікар. Ваш однофамілець, да? Да, мій однофамілець Ляшко. Хай фамілію поміняє. Розказує, що насправді вони заборонили відвідувати парки, щоб залякати людей. Тобто влада заборонила людям ходити в парки, на спортивні площадки, не для того, щоб зупинити коронавірус, а для того, щоб залякати людей. І вони мають наглість ще про це відверто говорити. Хоча їм за це треба подякувати. Тому що це показує, що вони в багатьох випадках просто брехали нам всім. Вони нам розказували, що вони, забороняючи мамам із дітьми прогулюватись у парку, вони дбали про їхнє здоров'я. А насправді їм до лампочки було здоров'я цих мамочок із дітьми. Їхнє завдання було залякати людей і брехати цим людям. Коронавірус брехнею і страхом не подолаєш. Коронавірус можна подолати підготовленою медициною, медиками з достойними зарплатами, які мають засоби захисту. Тому що поки вони лякали людей і не пускали їх в парки і на спортивні площадки, більше 3000 медиків захворіли. Багато з них померли. Зокрема, директор станції швидкої допомоги в Івано-Франківську помер від коронавіруса. Двоє братів-лікарів на Кіровоградщині померли від коронавіруса. Тому не лякати треба було людей, не брехати, не закривати парки і позбавляти людей можливості хоча б вийти повітрям свіжим подихати. А піднімати зарплати медикам, забезпечувати лікарні апаратами вентиляції легень, ставити нові ліжка, яких не вистачає. Уся Західна Україна, лікарні забиті. Там ліжок уже немає. На Одещині там те саме і так далі. Тому цей час карантину треба було використовувати не для того, щоб сіяти страх серед українців, а відновити медичну галузь, тому що епідемія показала, що українська медицина абсолютно не готова до зустрічі з цими випробуваннями. Немає ні засобів захисту, ні апаратів вентиляції легень, ні ліжок, ні достойних зарплат для медичних працівників, ні в резервах нічого немає. А все, що було, мародери вивезли. Ну, і ми досі не чуємо. Дивіться, вже травень місяць закінчується. У січні-лютому з України вивезли мільйони захисних засобів. Чому? Скільки ще треба часу, щоб розслідувати і назвати суспільству прізвища мародерів, які нажилися, вивозячи за копійки ці захисні засоби, а там перепродуючи по $5 за маску? Де прізвище? У нас де назви фірм? Звільнили керівника митниці, але ж це ж не покарання, да? Якщо ми говоримо про те, що вивозили. Звільнили, хіба це покарання? Чому тюрму не посадили за те, що вивезли контрабандою, за те, що вивезли за заниженими цінами? Чому ми досі не знаємо, хто це зробив? Це велика проблема встановити? Слухайте, ні. Да, і ми виходимо сьогодні, говоримо, що у нас захворюваність серед лікарів. Кожен п'ятий захворівший лікар. Ну, слухайте, це ж 20%. Тому лікарі і платять своїм здоров'ям, тому що одні кишені набивають. Вивезли все з України, продали, заробили бабки, поховали в офшорах. А ви, лікарі, йдіть кожен день своїм життям, ризикуйте, рятуючи людей, але не факт, що самі живими вернетесь додому. Я вважаю, що відсутність прізвищ мародерів пояснюється тільки одним. Значить, вони причетні до влади. Якби я чи ви вивезли хоча б 100 масок, уже б 100 разів про це розказали, що ми вивезли маски. Чому мовчать і досі не оголосили прізвище, хто зробив? Це ж не таємниця. Відповідь одна. Значить, вони пов'язані з владою. Ну, серед іншого, ви сказали про те, що час який, да, дивлюся календар, у нас сьогодні 14 травня, весна завершується, пане Олеже, на продовження, да, розмови про винних у тих чи інших корупційних злочинах, у багато розмов вже про те, що весна завершується, а посадок нема, пане Олеже. От тут з чим це пов'язано, на вашу думку? Тигран, весна – це в душі. Якщо у вас завершується весна, то ви подумайте, чи все у вас добре. Весна повинна бути, це ж не підлягає ні віку, ні нічому. Весна в душі повинна бути і в серці. Коли рядом чудова жінка, коли рядом друзі, коли рядом діти, то весна – це назавжди.
А що ти, звісно... Ну, я розумію, пане Олеже, що у вас, ну, я бачив фотографію Росії, я розумію, що у вас подія важлива, і ваш настрій теж розумію. До речі, чекаємо з нетерпінням доброї звістки. Це да? правда, да. це правда, це дуже важливо. Чому немає посадок? Тому що правоохоронні органи, вони політично мотивовані. Тому що вони фальсифікують справи. От як проти мене, да? Угу. Мені незручно про себе говорити, але тим не менше. Коли 8 місяців тому Герус запустив в Україну російську електроенергетику, ми почали проти цього боротися. Що зробила влада? Замість того, щоб закрити доступ в Україну російської електроенергетики, зберегти робочі місця, посадити Геруса в тюрму. Вони проти мене сфальсифікували справу і хотіли посадити. Його там. Я нікого не бив. Я коли б'ю, то це... Це ви про Геруса розповсюджуєте, що він там ніби в карти програв? Сьогодні в ЗМІ публікували інформацію, 100 тисяч доларів. Це хто, пане Олексій? Ви знали, бачили? Ні, я так само, як і ви, читав цю історію, ага. що Герус там у карти в інтернеті ходить розписка на 100 тисяч доларів, що він програв у карти. Уявіть собі, я завжди знав, що він хабарник, а це підтвердження, тому що уявіть собі, скільки треба брати взяток, щоб по 100 тисяч доларів карти програвати. І он мільйони сімей сидять на карантині, проїли всі свої заощадження і не знають, чим завтра дітей годувати. А вони, ці слуги у Росії, вони в карти програють по 100 тисяч доларів. Я думаю, що це повинно бути однозначною підставою угу. для антикорупційних розслідувань. І, безумовно, це повинно бути підставою для складення мандату. Тому що, коли їм нікуди дівати грошей, на дідоми віддайте, на сиротинці, на людей, які на трикопічані пенсії живуть, а не в карти програють. Совісті немає. Тому немає про що говорити. Правоохоронні органи, на превеликий жаль, сьогодні політично мотивовані і не працюють. Ото й Рябошапка, колишній генпрокурор. А ви бачили, да, його інтерв'ю от зараз одному з інтернет-видань, де він каже, що слухайте, там всі кримінальні провадження, які є відповідно до попереднього президента Петра Олексійовича Порошенка, вони всі приречені, що його за якихось там таких підстав звільнили з посади. У нас два вже скільки генпрокурорів, да, змінилося. А якщо серйозно говорити про посадки, да, це ми оцей термін чому використовуємо? Тому що це була ж одна з обіцянок влади, яка сьогодні є в країні. А от 21 травня буде річниця з інаугурації президента Володимира Зеленського. Це ж буде перше запитання у людей, ну скажуть, ну рік пройшов, а де ж посадки? Чому у нас попередній президент, якому обіцяли вирок, він сьогодні говорить на кожному телевізійному ефірі про підвищення власного політичного рейтингу і про те, що стане наступним президентом України і так далі. Ви зверніть увагу, колишній генпрокурор, колишній прем'єр-міністр, колишній голова Державної митної служби роздають інтерв'ю, розказують про політичні проекти, розказують про свої політичні плани. Я вчора Гримчака бачили, він же вчора в одному з телевізійних ефірів на одному телеканалі брав участь, сидів, коментував, бачите, політичну ситуацію в країні. Оці колишній генпрокурор, колишній прем'єр не інтерв'ю повинні роздавати. Вони повинні ходити до слідчого, покази давати. Рябошапка особисто давав команду фальсифікувати проти мене кримінальну справу. Це кримінальний злочин, за який треба відповідати. Колишній прем'єр Гончарук разом із своїм бойфрендом, головою митної служби Нефьодовим, да, зробили все своєю бездіяльністю злочинною, щоб з України вивезли всі засоби захисту. Чому вони не ходять до слідчого? Чому вони не відповідають за це? Які політичні проекти? Ви добили економіку, ви залишили медичних працівників без засобів захисту, ти генеральний прокурор, замість того, щоб посадити в тюрму корупціонерів, ти фальсифікував кримінальні справи проти тих, хто бореться за робочі місця в українців. І сьогодні вони роздають інтерв'ю, розказують про своє політичне майбутнє. Тому вони повинні бути притягнуті до відповідальності. До тих пір, поки в країні не діятиме закон, до тих пір, коли поки корупціонери, лузери не сидітимуть в тюрмі, а розказуватимуть про політичні проекти, до тих пір сподіватися на відновлення справедливості марне. І це люди ж все бачать. Ну да, бачать, і про політичні проекти, якщо ви про попереднього прем'єр-міністра Олексія Гончарука чули, да, багато розмов про те, що там готується нова політична партія, яка братиме участь вже восени в місцевих виборах, в можливих позачергових парламентських, якщо такі будуть, або восени, або навесні наступного року. Ну, нові політичні проекти зато з'являються, пане Олеже. Альтернатива діючим політичним силам? Минулого року Україна встановила, на жаль, рекорд по безробіттю. 350 тисяч українців в результаті дії уряду Гончарука втратили роботу.
Мені здається, що будь-де, в будь-якій нормальній країні, де люди при тверезому розумі, політик, який позбавляє власних громадян роботи, не мав би жодного шансу виграти вибори до сільради. Я вже не кажу про Верховну Раду. Українці повинні так само дивитися по результатах їхньої роботи. Коли уряд прем'єр-міністра Гончарука дозволив вивезти з України засоби захисту, прирікши медиків на величезні ризики. Коли уряд прем'єра Гончарука провалив економічну повністю політику, залишивши українців без роботи, цей прем'єр-міністр не має права ні на що претендувати, крім відповідальності. Тому до тих пір, поки українці не навчаться, не зрозуміють прямий взаємозв'язок між голосуванням і своїм життям, як голосуємо, так і живемо, до тих пір нічого не поміняється. Тому що в нас багато людей думає, о, хороший парень, давай проголосуємо. Вони не розуміють, багато з тих людей, що голосуючи, вони визначають своє життя. Який в них буде холодильник, чи буде в них робота, чи буде в них зарплата, чи будуть доглянуті і навчені їхні діти. Це прямий взаємозв'язок. Як голосуєш, так і живеш. Якщо він знищив, будучи при владі, він знищив економіку, він забрав в українців роботу, як йому можна довірити свою дитину понянчити? Він дитину продасть, ти йому залиш на півгодини дитину, він дитину продасть, твою рідну дитину. А як йому можна країну доручати? Країна – це не жарти. Тому що ми воююча країна, яка відбиває російську агресію, яка щодня платить життями своїх найкращих воїнів за те, щоб мати мирне небо в Києві чи в інших містах країни. Угу. І тому тут не до жиру будь би живу. Відновлення економіки – це ключ до, в тому числі до звільнення наших територій. Я не знаю, ці плани із створенням політичної сили Гончарука і його команди, чи вони втіляться в життя, чи ні, історія покаже. Але судячи з того, яка от реакція одразу з'явилася на навіть розмови про це в суспільстві, в політичних колах, не знаю, треба зробити висновки. Пане Олеже, запитання. Я думаю, що ви перебільшуєте. Ви відійдіть за 100 кілометрів від Києва і подивіться, про що говорять люди. Їм до лампочки ці легкі самокати. Їм треба, чим корову на карантин не поставиш, двічі на день її треба годувати, молоко треба десь продати, городину, якщо сьогодні не продав, завтра викинь її свиням. От чим люди живуть. Ну от, будь ласка, Віктор Степанович пише, і вас питає з Харкова, чому не можна пенсіонерам відмінити оплату комунальних послуг, пане Олеже? Тому що за комунальні послуги треба платити. А в тих людей, в яких нема можливості платити, держава повинна дати субсидію, допомогу. Ну а як так? Ну дивіться, ми користуємося електрикою, ми користуємося водою, ми користуємося комуналкою і кажемо, давайте безплатно. Так безплатно навіть при радянській владі не було. Тому треба платити, але не більше 15% доходу сім'ї. А все, що вище, держава повинна компенсувати через механізм субсидій. Да. Сьогодні багато людей втратили роботу. Це ж комплексне питання. Багато сімей... Якщо 3000 пенсія, а комуналка 1,5-2, то безумовно, як тому це несправедливо. Людина не може весь свій дохід платити за комуналку. Тому зараз, коли багато сімей втратили доходи, втратили роботу, що має зробити уряд? Дати субсидії на сплату комуналки, за сплату електрики, тому що зросте заборгованість і за комуналку, і за електрику, і це приведе просто до відключення електрики і до колапсу в житлово-комунальному господарстві. Ми маємо цю ситуацію, про яку сказала Бусловець, тому що в уряді зробили декілька заяв, коли оголосили про те, що не буде нараховуватися пеня за несплату. Багато хто з людей зрозумів це як те, що не можна не платити за комуналку. І це ж дуже не нас всіх. І систему енергетичну, і кожного з нас, коли ми потім матимемо за всі борги заплатити. Да, якщо цього не робили декілька місяців поспіль. Коли в людини немає доходу за комуналку, за електрику, за воду, за продукти, тому що людям ще треба їсти, уряд повинен дати допомогу. Продуктовий набір нужденній сім'ї. Заплатити за комуналку, платити за електрику. Той, хто має доходи, повинен платити. Тому що люди, які працюють і забезпечують нам світло, тепло, газ, вони так само повинні получати зарплату і годувати свої сім'ї. Тому не платити за комуналку – це неправильно. Це приведе просто до припинення постачання послуг. Нам відріжуть світло, воду і газ. Кому від того буде краще? Повернемося назад у 90-ті, коли бартером за все платили. Тому уряд повинен не пільги обіцяти, а гроші людям дати. Гроші.
Щоб в людини не забрали світло, не забрали воду, і щоб в людини було що їсти. Продуктовий набор дайте тим, хто цього потребує. Скільки в магазинах пропадає продуктів, куди вони діваються? Віддайте тим, хто місяцями м'яса не бачить, масла і молока. Віддайте їм, раз на тиждень принесіть продуктовий набор. Ми говорили з вами, набор. В багатьох країнах є державні програми, коли в людей з рук буквально уряд викуповує, да, і продукти. Фермери сьогодні не можуть продати свій врожай. Той врожай нічого не стоїть. Що зробив би я? Я б викупив би врожай фермерів цей і роздав би тим, хто його потребує. Фермери не можуть з одної сторони продати свій врожай, мільйони людей не можуть купити кіло огірків, тому що в них немає за це грошей. Так візьміть, купіть, викупіть врожай фермерів по нормальній ціні і віддайте даром, віддайте тим, хто не їв тих огірків роками. Хай люди з'їдять городину свіжу. Щодо економічних питань, дивіться, Степан вас питає, пане Олеже. Каже, в Україні нарахували 3 тисячі мільйонерів. Як заробити свій перший мільйон? По-різному. Пане Олеже, що зробити? Одні йдуть, крадуть. Ага. Інші йдуть, грабують. Але найчесніший шлях заробити свій перший мільйон – пахати. Пахати, вірити в себе і не опускати руки. І все. Рухаємося далі. От дивіться, про вибори ми заговорили. Віктор, чи зможе Україна цього року провести вибори на Донбасі? Що для цього потрібно? Ні, це неможливо. Вибори на Донбасі взагалі неможливо провести до тих пір, поки там російська окупація. От ви анонсували, там сьогодні ще засідання розказували. Да, от просто зараз воно триває. Да, у Мінську групи будь-які переговори, засідання, безумовно, це важливо. Але треба реально ставити перед собою цілі. І розуміти, що ні в Мінську, ні в Вашингтоні, ні в Москві неможливо торгувати національним інтересом України і суверенітетом. Всі, хто бере на себе зобов'язання провести у цьому році вибори, вони просто реалізовують план Кремля по легалізації російських терористів на Донбасі. Вибори можливо по Конституції, по законах України провести демократично, виключно за умов відновлення контролю за державним кордоном, виведення російських військ, десепаратизації і складення зброї. Під дулами російських автоматів це не вибори, а фейк, фікція. Колеги щойно підказали, поверніть, будь ласка, попереднє зображення, де Олексій Резніков, я у вас, пане Олеже, про це спитаю, у нас же підвищили, от, бачите, представництво у тристоронній контактній групі, тепер заступник Леоніда Даниловича Кучми, Олексій Резніков, наш віце-прем'єр. І там же депутати, і заступники міністрів представлені в нашій делегації. Як вам цей крок? Ну, це має якось розворушити тристоронню контактну групу? Ну, в доброму розумінні слова розворушити, щоб були результати більш якісні. Я вважаю, що треба робити все, що завгодно, для того, щоб переговорний процес рухався і щоб він давав результати. Mm-hmm. Але не такі результати, як оцей останній обмін заручниками, ну це ж взагалі був обман. Поміняли, з тої сторони 20 людей взяли, із них половина уголовників. До речі, з тих 20 троє вже арештовані тут, в Україні. А туди віддали російських диверсантів, які вбивали українських громадян. Що це за обміни? Це обман українців. Нам дають терористів, убивць, які повинні сидіти в тюрмі, а ми їм віддаємо російських диверсантів. Російські диверсанти – це штучний товар. І ми повинні російських диверсантів розмінювати виключно на політв'язнів, а не убивць, яких і в себе хватає. А ми ще звідти набираємо нових убивць. Тому це був не обмін, а це був фейк, це був обман. Тому якщо відбуваються обміни, то виключно на громадян України політв'язнів, а не убивць. Нам не потрібні убивці. І друге, будь-який переговорний процес я вітаю. Тому що коли не працюють переговори, не працюють дипломати, то працює зброя і працює вбивства працюють. Сьогодні один убитий, двоє поранених. Але переговорний процес не повинен бути торгівля суверенітетом. Переговорний процес повинен переслідувати одну мету. Відновлення території, відновлення суверенітету над Кримом і Донбасом. І повернення усіх наших політв'язнів. От саме тому ми вже вимагаємо більшої ефективності, да, від цього переговорного майданчику, Мінського, принаймні його маємо сьогодні. Мінський процес і не розраховуємо на результати після от такого оновлення. Да, Мінський, дивіться, складу нашого, ви можете призначити туди, куди завгодно, але Мінський процес не життєздатний апріорі з однієї причини. Тому що те, що підписав Порошенко у 2015 році, там передбачено спочатку політичний процес, а потім відновлення контролю за кордоном і, можливо, виведення російських військ. Тобто поставили воза попереду кобили. Я вважаю,
вважаю, що Україна повинна наполягати на зміні того Мінського меморандуму. Спочатку відновлення контролю за кордоном, виведення військ і лише після цього політичний процес. Наполягаємо вже майже 7 років. Неможливо виконати Мінські домовленості без втрати суверенітету України, без втрати незалежності. В тому вигляді, який вони підписані, це фактично ракова пухлина, яку нам намагаються сюди в Україну легалізувати. Це приведе до розвалу держави. Ми не повинні дати цього зробити. З вірою в незалежність України і відновлення територіальної цілісності і суверенітету. Пане Ложе, дякую вам за розмову. Час вичерпаний. Дякую. Спасибі, успіхів.